«Місто в мережі» в ефірі нашого телеканалу. Ми підготували чергову тижневу добірку матеріалів із соцмереж. Два судна одночасно обробляються на ДП МТП «Южний». Таку позитивну новину повідомляють на сторінці порту. На Балкери «Мідландія» та «Тімет» навантажуються пшениця та кукурудза. Морський торговельний порт «Южний» розширює номенклатуру вантажів задля відновлення максимально можливого в існуючих умовах обсягу перевалки. «Тімет» пришвартовано до 6-го причалу. 5500 тонн пшениці вже на борту судна. На «Балкер Мідландія» завантажується 6,5 тонн кукурудзи. Співпраця з українськими аграрними підприємствами та експорт їхньої продукції зараз є ключовим напрямком діяльності державного стевідора. Колектив підприємства докладає максимум зусиль для збільшення обсягів вантажних перевезень. Вже оброблено 3 судна. У структурі вантажообігу пшениця, кукурудза та шрот, сказав Олександр Олійник, директор ДП МТП «Южний». «11 вересня – День українського танкіста. На сторінці 28-ї окремої механізованої бригади розмістили відео, як працюють наші захисники, та написали: «Потужними танковими кулаками 28-ма окрема механізована бригада продовжує звільняти українську Херсонщину від ворожої навали. Сила, міць і відвага – одні з найголовніших рис характеру наших танкістів, які продовжують виконувати завдання навіть в умовах відкритої місцевості. Вітаємо всіх причетних. Вічна пам'ять героям, які полягли в боях за Україну».
допомога зарятувальному загону АТ ОПЗ 45 років. Ювілейну дату підрозділ відзначив 9 вересня. На сторінці заводу розмістили привітальний пост та фото робочих буднів газорятувальників. Зірної України та рідна для хіміка людина Христина Нємцева дала інтерв'ю при службі професійної волейбольної ліги України. Спортсменка розповіла про роботу у збірній, місто Южне та особисте. Уривки з інтерв'ю до вашої уваги. Вже відомо, що ви залишаєте хімік. З якими думками ви залишаєте Южне? Ой, Южне – це мій другий дім. Я грала там 7 років. Це рідне для мене місто, тому… Мені дуже жаль, що так сталося з командою, але це життя і так відбувається, тому треба йти далі. В тебе достатньо молода сім'я. Розкажи трохи про неї, про себе. У мене є чоловік, це не секрет. Живемо в місті Южне. Зараз він знаходиться на змаганнях, теж у Чехії. Він не довгий срок сюди приїхав. Зараз дуже тяжко, тому що чоловіки не мають права виїжджати з нашої країни тільки по якимось важливим справам. І це дуже тяжко, тому що всі ці роки ми жили разом. У нас не було часу, коли ми дуже довго були на відстані. І мені дуже б хотілося, щоб він був поруч зі мною. Тому зараз нам трішки тяжко з цим. Батьки в мене виїхали з городу Солидару, це Донецька область. Там дуже погана обстановка і там неможливо було знаходитись, тому мої батьки виїхали, зараз знаходяться в місті Южному з моїм чоловіком. Поки так все. Якщо ви зустрілися всього на 2 години, якщо це не секрет, про що ви розмовляли? Про війну, про взаємовідносини? Я не дуже люблю розмовляти про війну, тому що це мене дуже засмучує, так як я дуже хвилююсь за своїх рідних через ситуацію в моєму рідному місті, і ми стараємось не розмовляти на цю тему. Це було дуже важливо для мене цей час, тому що я дуже сумую за ним і сумую також за батьками, але вони не можуть до мене приїхати. І це був такий для мене капелька така настрою, тому що я дуже сумую за ними. А на сторінці волейбольного клубу «Хімік» виклали кадри, які викликають ностальгію. Підписали: «Наша золота історія, сезон 2019-2020. 4 головні перемоги за 4 хвилини. Вихід в третій раунд Ліги чемпіонів. Вихід в груповий турнір Ліги чемпіонів. Перемога в Суперкубку України і Кубку України».
Волонтерів Южненської ОТГ повідомляє, що для виробництва батончиків для військових закінчилися інгредієнти. Потрібно все – фрукти та ягоди, будь-які. Найбільше не вистачає саме їх. Горіхи бажано очищені, але приймаємо будь-які. Мед. Місце прийому інгредієнтів – вахта школи НВК імені В'ячеслава Чорновола. Робіть, будь ласка, позначку, що це для штабу волонтерів, або заберемо самі. Контактна особа – Євген. Номер телефону – 093 70 78 277. Наостанок кадри із творчих буднів маленьких южненців. Це вихованці садочку «Казка». На цьому я завершую випуск. До зустрічі наступного разу.